Один самець та три самки ланей отримали рівненську прописку не так давно, тому вони ще дуже полохливі. Хороший, хороший. Ідіть. Коли хтось порушує їхній спокій, то миттєво спрацьовує інстинкт самозбереження. Як і на волі, вони ховаються у хащах за старим поваленим гіллям. Сама природа захищає їх від стороннього ока. Зараз лані мають сірувате забарвлення, а коли потепліше, вони будуть руденькі, білі плямочки. Це таке маскувальне забарвлення. Для зручного проживання працівники зоопарку підготували ланям вольєр площею 30 соток. А зараз дбають, щоб тварини нагуляли жирок. Ми підготували їм раціон, відповідно, гарне сіно, гілячковий корм, такі спеціальні кормові віники даємо, вони дуже люблять їсти. Крім того, ну, звичайно, там концентровані корма і соковиті корма. Поруч живуть лами, котрі охоче знайомляться з відвідувачами зоопарку. Навіть Сніжок, котрий отримав ім'я за білизну свого хутра, і якому виповнилося трохи більше тижня, вже охоче бере їжу з рук. Серед рівненських снігів комфортно себе почуває і окраса зоологічного саду – верблюдиця Катерина. Двогорбі верблюди, вони доволі витривалі тварини, і в природі вони живуть в таких умовах, де дуже сильні перепади температур. Тобто такий мороз, це для неї абсолютно не страшно. Більше в неї дуже густе хутро, в неї, крім того, в неї будиночок. Всі теплолюбиві тварини рівненського зоопарку на зиму споглядають через віконця утеплених будиночків. Аби вони нормально пережили холоди, для всіх розробили посилене калорійне харчування. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».